Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Ну що, ми давно не бачились, на дворі зима, і у вас з'явилось дуже багато запитань, котрі ви задаєте в соцмережах. Тому сьогодні вирішив відповісти на ці запитання, розглянути і новинки, які будуть виходити в цьому сезоні, де я розпочну риболовлю. Тому запитання беру з Інстаграму, так само з телеграм-каналу, який називається Пугач Бейт Чат. Там хлопці спілкуються на різні теми з риболовлі, діляться своїми напрацюваннями та вдосконалюють свої навички рибальства. Тому розпочинаємо з питань і все вам буде детальніше показувати. Якщо ще будуть запитання, то пишіть в коментарях під цим відео, я вам все відповім. І так, починаємо з першого запитання, котре, ну, доволі таки часто запитують. Які насадки краще використовувати літом? Дивіться, якщо більше часті у нас виходить ловля саме на попапи, то в попапах немає такий там тільки смак, котрий підходить для літа чи підходить там для осени. Є кольори. Найпопулярніші кольори – це помаранчевий, жовтий та рожевий колір. Тому, якщо у вас буде три види попапів, то ви закриєте для себе питання, які саме вам потрібні вибрати кольори для літа або для зими. Ще є такий нюанс, що влітку може використовуватись більш груба насадка, там з приміненням пилящого бойла або вареного, тому потрібно завжди користуватися саме тим продуктом і ставити насадкою той продукт, то, що використовуєте в закормі. Якщо ви кобру підкидаєте, наприклад, сквідовий бойл, пилящий, то такий же самий сквідовий бойл пилящий потрібно поставити насадку в приміненні шляпкою якогось попапчику. Наступне запитання – це кого ти рахуєш найкращим риболовом для себе в карфішингу? Дивіться, я рахую найкращих риболовів ті, хто може добре розібратись на суто на водойми, чи на протязі сезону може підходити з найкращим результатом на різних водоймах. Тобто це ловля і на дікарях, це ловля на дуже де велика кількість риби, там де потрібно, це дуже виходить так в змаганнях, коли потрібно не на кількість риби ловити, а саме на якість риби. Тобто там топ-5 великих риб чи топ-10 великих риб. І спортсмен, ну, риболов може прийняти рішення, як потрібно загодуватись, що потрібно, яку тактику змінити. І буває так, жребієм чи там просто на рибалки десь сів не в то місце, і зліва-справа всі ловлять дуже мало риби, наприклад, 1-2 за добу, а у тебе виходить 5 риб піймати. Тому для мене являється кумір та дуже поважаю таких людей, хто може розібратися з найважчою водоймою, завжди показувати найкращий результат. Наступне запитання. Як правильно, при яких умовах, які тонкощі ловлі на зігріх? Дивіться, це, ну, так, доволі важке запитання, тому що ловля зігріх приміняється дуже, ну, так, рідко, тому що потрібно деякі умови. Умови потрібно – це глибина, це час ловлі і саме правильне кормління. Давайте поетапно розберемо. Більше всього я практикував ловлю на зігріх, це водойми, де глибини 5-6 метрів. І риба привикла харчуватись саме в верхніх слоях води. Це добре прогрітий час, пора року, десь в липні-червні найкращий результат виходить. Тому що вже коли починаються більш прохолодні ночі,
то от на початку вересня вже зовсім поганий результат виходить саме ловлі з грігу. Яка потрібна довжина повідка для цього? Найкраще виходить, якщо риба в товщі харчується, це десь 50-60 см від поверхні. Якщо у нас глибина виходить там 5-60 метра, то потрібно використовувати 5-метрові поводки. Скільки я не використовував ловлю в зігріх на водоймах там 2-2,5 метри, і начебто ти бачиш, що дуже спекотна на водоймі, і ну, повинна бути риба вже десь поверху, і ти її навіть бачиш, що вона там є, то скільки не пробував, вони завжди не працюють. Так, це другий момент. Третій момент такий, що потрібно на зігріхі ще дуже правильно годувати. Це точно і правильно годувати. Відклюпсувати потрібно вудлище. Якщо зігрігом вудлище стоїть на дистанції, наприклад, 100 метрів, то потрібно годувати 105-100 метрів, знайти той шлейф, куди вітер дує, і як найкраще, тому що можна піймати як на підході це само пітно, і на підході рибу загодувати, або саму точку потрібно закидати. Ні в коєму разі не можна промахуватися, тому що як тільки ви більш пітно зробите вліво-вправо буде сильне розкидання, тому ну, не буде зовсім концентрації тої риби. Це третій момент. Четвертий теж самий такий особливий, і в чому є особливості ловлі. Це який потрібен суміш для зігрігу. Це обов'язково повинна бути пиль, це дроблений пілець, обов'язково зернова, і чим менше вона буде, тим буде найкраще. Це дроблений тигровий горіх, це дроблена конопля, можна додавати пшеницю та птичий корм. Проса білого чи червоного кольору. Ще мені дуже подобається таке додавання, максимум 10% це льон. Тобто, коли вже ви зварили всю свою суміш зернову, то трошки додати льону для того, щоб була слізь, і вона рибі дуже подобається. І ще можна покращити це все, це по зафарбувати саму вашу зігріх суміш. Його можна зафарбувати флюро різними ліквідами або дуже кольоровими ліквідами для зігріху. Це червоного чи жовтого кольору. Самі такі, і от ще п'ятий момент, це саме насадка, котра потрібна використовуватись. Це навіть баланс між гачком та насадкою. Насадка у мене дуже добре працювала, це насадки великого розміру, це десь 12 мм, і з таким ефектом флюро, котра дає дуже добре фарбує воду, і йде шлейф сильний. Або ярко-жовтий тапочок, або червоного кольору. Потрібно в залежності від водойму та на яку рибу ви настроєні це підбирати. Тому були результати і по коропу, і більше всього це амур ловився на тих водоймах, де у нас була така практика. Так, наступне запитання. Це які новинки ждуть у 2023 році? Знаєте, можна так сказати, що до цього року і з цим новинком я готувався майже все життя. Весь досвід, що є, я вклав ці новинки. Буде доволі розманітні і формати продукту, і смаки, і тобто, все буде цікаво. Слідкуйте за моєму інстаграм-каналі, так само телеграм-каналі, ну і переходьте в інтернет-магазин pugach.com, там будуть з'являтися всі новинки, то, що вже доступні до тестування. Ну і обов'язково на кожен товар буде зняти детальніше відео, як потрібно використовувати саме цей продукт. Наприклад, ось є вже декілька нових продуктів. Це попапи 6 мм. На ринку вони дуже мало де представлені, у кого є такі розміри. Але є така особливість, що у мене це є. Я вважаю це
дуже правильним таким продуктом, що коли риба зовсім не хоче клювати чи початок сезону, то найкраще використовувати саме такий розмір 6 мм. Попапи будуть в розмірі як 6 мм, так і 8 мм. Маленька баночка, позначено, що це попап мультиколор в двох кольорах. Я вважаю, що, наприклад, світкорн це найкраще використовувати в жовтому кольорі, як є справжня кукурузка. І так само яскраво жовтий кольор. Такі поєднання кольорів я вирішив зробити, тому що вважаю це найсамим вірним та й правильним форматом. Як краще балансувати, з яким гачком, який потрібно гачок підібрати для умов саме для цього розміру, я все буду показувати дальніше в огляді цих продуктів. Ще хто вже користувався, знає стік-міксами. Їх було 10 смаків, і в цьому році вийде ще 5 нових смаків. Тому теж детальніше побачите, які саме виходять стік-мікси, нові смаки. Так само для кожного стік-мікса, щоб був набор, є ліквід. В наборі це спеціальний такий ліквід, подібраний і недолита, це не то, що недолита на виробництві, а саме спеціально, щоб ви набрали повну води, вилили в стік-мікс, перемішали, і це якраз кількість, то, що потрібно для правильного замішування. Або якщо ви будете ловити з краповими, в'язати ПВА мішки або сіточку, то просто ліквід наливаєте в продукт, і буде у вас PUA-френдлі і зволожений стік-мікс вже ліквідом. Або можна ще використовувати як макалку. Нав'язали PUA-мішочки і вмакаєте і спокійно використовуєте. Так само цей ліквід є ще в кількості 250 мл баночка, котра можна заливати як більшу кількість стік-міксу, якщо вам потрібно, або ваші спод-мікс смісі. Якщо, наприклад, там зернову основу або бойли замаринувати, то саме можна використовувати в такому форматі. Так само по насадкам, я ще забув сказати, що будуть комбіновані насадки. Так серія називається комбо. Вона буде поставлена в такій банці. І теж буде два кольори. Це варіночка із попапчиком. Наприклад, я взяв також смак світкорн та гірнат. Тобто у нас знизу це бойлик та гірнат, а зверху два кольори. Яскраво жовтий та такий жовтенький, теж під кукурузку зроблений. Так що, такі будуть цікаві новинки. Дуже багато буде смаків. Все побачите згодом. І ще хочу вам показати, буде така невеличка новинка. Це флюрогелі. Вони будуть як в червоному, так і в класично жовто-зеленому кольорі. І буде 10 смаків. Буде 5 смаків червоного і 5 смаків жовто-зеленого кольору. Ну і обов'язково це буде пилящі бойли і варені. Ну а для поціновувачів фідерної ловлі будуть спеціальні ліквіди для зволоження 2 кг прикормки, то що міняє зовсім фізику корма. Навіть ви саме пилящий корм зволожуєте, за счет такого ліквіда він повністю міняє фізику та смакові цінності вашого корму. Но це буде згодом. Наступне запитання. Як кліпсувати корпове вудлище, щоб міг стравлювати жилку? Я відео доволі таки часто показую, що якщо ми ловимо в кліпсу, то нам потрібно кліпсу, коли снасть доходить до кліпси, це не повністю випрямляти руку, а трошки на себе брати, знаєте, як з запасом. Тобто закинули, підмотали
дугу, вибрали цю дугу, встановили, і у нас виходить десь 7-8 метрів, в залежності від сили вітра та дальності закиту, для того, щоб риба змогла на паровозі поїхати та трошки можна було, ну, як зреагувати. Якщо ви плануєте добре там лягти спочити або відходити далеко від вудлищ, то краще всього ловити не з кліпси, а закинули і кліпсу зняли, і ставити маркерні, можна маркерного маркером саме на волосінні відмінити, або поставити вузлика зв'язати з резинки. Тому якщо ви в день ловите і біля вудлищ, то ловимо в кліпсу з запасом, як я показував. Якщо ні, то ставимо маркерні відмітки. Наступне запитання. Вітаю, чи буде щось з прикормки? Чув, що є мікс в відрах з пеліцем та бойлом. Це підрозумівається прикормка для коропової та флетфідерної ловлі. Так, буде прикормка, це вже зволожене, це теж з новинок, то, що буде анонсую, ну, анонсую зараз. Там буде декілька варіантів. Це пеліц, так називаємий Ready Spot Mix, вже готовий Spot Mix, то що вам потрібно взяти це відро і відправитись на риболовлю. Там буде стартова програма, в котрому буде складатися пеліц мілкого розміру, та що потрібно для стартової ловлі. Потім буде серія Big Fish, це там, де розмір пеліцу вже 8, 10, 20 мм, і такий заточений вже більше для ловлі більш крупної риби. І серія буде пеліц плюс бойл, там, де буде пеліц плюс бойл, і вже зволожене. Чим воно буде зволожене, всі ці три варіанти? В кожному напрямку буде свій смак. Це салмон, найкраще підходить для ловлі в спекотну пору року і дуже добре працює на водоймах з мілким мілкою глибиною. Потім серія суперфіш, це хто знає по продуктам, по ліквідам і по стікміксам, це гідроліс, котрий дуже працює гарно по риболовлі і в минулому сезоні показав себе найкраще. Навіть я був дуже здивований, що така буде кількість і саме важкої риби поймана. Тому там було більше трьох риб, начебто 3-4 риби було 30+, на ці стікмікси піймано. І люди писали, що дійсно дуже добре працює. Тому рекомендую вам обов'язково спробувати саме цей мікс. І ще буде третій, це аміноліквід, або аміноліквідом залити. Це найкраще, коли риба ще не почала нормально харчуватися, і їй потрібні вітаміни, або це коли дуже складна ловля, і потрібно, щоб риба заходила у ваш стім, і було дуже смакувала саме корм, і найкраще воно усвоювалося такими вітамінами. Тому от три види новинок, котрі будуть саме прикормлювані. Ну і так само будуть ще готові зернові суміші, ну це теж згодом буде на протязі сезону вас всіх показувати, які новинки буде виходити під торговою маркою Пугач Бейтс. Наступне запитання, як ви вибираєте водойму? Важко мені відповісти на це запитання, тому що ловлю або де зручно біля дому, або якась цікава водойма, де там друзі розповіли, що там є дуже велика риба, чи вона несе дуже там цікавий супротив. Ну і дуже підбираю такі водойми, де хочеться приїжджати завдяки комфорту ловлі, це якомусь там в лісу знаходиться водойма, або комфорт в плані цікавості риби, чи там важко піймати. Тому ловлю повністю на різних водоймах і нема суто одної водойми, де я ловлю. Там, де комфортно, туди і приїжджаємо, чи там цікаво, чи хтось приглашає на якісь там риболовні сесії.
Наступне запитання: чому вирішили робити свою продукцію? Саме, ну, дуже таке теж цікаве питання. Наприклад, в фідерної ловлі, це навіть таке запитання з історією. Фідерної ловлі я почав займатися ще тут, так, суто фідерною ловлю з 2007 року, і вже зрозумів, що можу спробувати прийняти участь в змаганнях фідерних, це з 2011 року. На протязі 2 років, коли займався саме фідерним спортом, тоді мені стало цікаво, а чому б не зробити свою прикормку, тому що багато прикормок, то що виходили до 2014 року на ринку України, це були прикормки, котрі там зробили або поплавочні спортсмени, і вона була більш мілкою фракції, або зовсім рибалки-аматори, і навіть були такі прикормки, що зовсім не пов'язані ніяк люди, ті, що виробляли прикормку, з рибалкою. Просто сипали, що попало. І мені здається, начебто у нас в країні все є, і кондитерські дуже гарні вироби, і хліб, і зернова, і навіть по зерну ми вважаємося однією з самих в топ країн, хто займається сільськогосподарською діяльністю, тому мені стало цікаво, а що б не зробити. І я як фідеріст, мені стало цікаво зробити свого вигляду, свого, як я думки вважаю, корм. Я це зробив, це в компанії було G-Stream 2013, хто мене знає, чи давно вже займається рибалкою, могли бачити таку серію прикормок преміум, як вона виходила і як вона розвивалася. Після того, як стало мені більше на протязі 9 років зрозуміло, як можна розвивати фідерну прикормку, я з 2017 року активно почав їздити на змагання з флет-фідером, паралельно суміщаючи з фідерною класикою. І в 2021 році вперше попав на змагання з корпової ловлі. І ці три напрямки мені стало дуже цікаво, і якщо фідерної ловлі за 10 років у мене вже не було, особливо запитання, як ловити, механіку, фізику, і я, ну, поважав, що навіть такий максимум, що можна було розвитися на 95%, я вважаю, що я розвився в плані фідерної ловлі і хотілося десь чогось нового навчитись. І от саме нове я побачив такий, який йде життя, яке відбувається в флет-фідерної ловлі, тоді тільки почала розвиватись, і що відбувається в корповій ловлі, мені стало дуже цікаво. І як риба приходить, і, знаєте, це як спочатку їдеш на 5 годин ловлі, потім на 10 годин, потім на сутку їдеш, а потім цікаво, от, кажете, тільки-тільки риба стала ловитися на протязі суток, а що буде через 2 доби? І потім декілька рибалок поїхав на 2 доби, воно стало ще цікавіше, а що буде на 3 доби, на 4, на 5, і так я докатився до того змагання, коли було 6 діб, я провів на змаганнях. Дуже цікаво, але я скажу, що це занадто, і так, не кожен це може стягнути по фізичному здоров'ю, тому що там потрібно постійно багато працювати. Тому мені стало цікаво і хотілося показувати найвищий результат, що ти можеш досягнути на змаганнях, тому що, ну, змаганнями я дуже так багато живу, і на водоймах нема різниці, ти приїхав на змагання чи приїхав на риболовлю, ти використовуєш одну і ту ж продукцію і завжди контактуєш з тою рибою, що є водойми. Тому що рибу не міняють, вона ніяк не підходить, такі ж самі складні умови і виходять. Що ми сідаємо на водойми, наприклад, там, де от проходили в минулому році 2 змагання від турніру CFM, це Вовкове озеро. На Вовковому озері розміщали спочатку 10, потім 15 команд. В простої рибалки, якщо ви приїдете, там буде зайнято
не 10 секторів, а навіть 20 секторів. Тобто на звичайній риболовлі у вас ще більша конкуренція, ніж на змаганнях. Риба та сама, корм той самий. Тому мені стало цікаво, як зробити корм ще смачніше, ще краще. І тому я вирішив займатися своїм напрямком, саме розвивати продукцію, то що виходить пугач бейця. Наступне запитання, чи реально потрапити до тебе в команду? Так, реально є декілька варіантів, як це може відбутись. Потрібно спочатку самим собі відповісти, чи готові ви пов'язати своє життя з риболовним спортом. Тому що це є і багато виїздів, і змагань, і потрібно не тільки, що приїхав, там, відкрив баночку пива і можеш відпочивати собі. Тут потрібно працювати, і потрібно і готуватись до сезону, і дуже потрібно так тверезо розуміти, що ви робите і для чого. Якщо ви бажаєте просто більше набратись знань, більше отримати якийсь досвід з риболовних сесій, то можете додаватись в групу Пугач Бей Чат, де всі спілкуються та розвиваються, хлопці діляться своїми напрацюваннями з риболовних виїздів, що краще працює, і кожні вихідні є звіти. Там ловив на фідер, там ловив на спіні, там на корпо поїхав, там на флотфідер, що краще зв'язати, я ловив це, і детальні йде обзор, що саме потрібно, як використовувати. Так само відбуваються відеочати, де я міру свого вільного часу можу постачати та щось розповісти, або сам запитую запитання, як ви вважаєте, що потрібно зробити. Ну і так само, якщо є якісь у вас запитання, то можна буде адміну написати, сказати, що давайте зробимо там відео, нехай Олексій зніме, і я підготував, от, наприклад, як зараз знімаю відео по вашому запросу. Якщо ви все-таки 100% вирішили, що бажаєте їздити на змагання та повністю хочете додатися до наших команд, котрі вже є, це от на прикладі однієї команди, то що мені написали, коли тільки вийшли з Тікміксу, що Олексій, цікаво, от ми їздимо на рибалку на 2-3 доби, на той водойму поїхали, на ту водойму поїхали. У нас такі снасті, у нас такий лагер, саме отак ми ловимо. Я кажу, хлопці, а чим відрізняється ваша звичайна рибалка змаганнями? Може, вам потрібно поїхати в змаганнях, тому що це цікаво, це нові знайомства, це в інших умовах ти ловиш, відбувається лов. Це потрібно якісь ставити цілі, ну, тому що риболовля без цілі вам набридне через якийсь час, коли ви піймаєте свою першу десятку коропа, двадцятку, може бути тридцятку, у вас вже немає ніяких цілей. А от на кожних змаганнях у вас завжди є ціль, що ви хочете бути першим в своєму секторі, в зоні, там найкращим спортсменом. Якщо у вас такі цілі є і вам цікаво в цьому займатися в змаганнях, тому у мене буде окрема група, де буде суто по спортсменам. Це буде напрямки фідер, флетфідер та корбова ловля. Якщо у вас буде бажання, пишіть мені в приватні повідомлення, будемо додавати вас групу і будемо розвиватися, кожен будемо навчатись у кожного і будемо формувати вже такі серйозні наші команди. Наступне запитання, чому прийнято робити бойли в базових кольорах? Якщо це ананас, то жовтий, а не червоний. Дивіться, можливо завжди написати, що Олексій, дуже хочу бачити ананас там рожевого або помаранчевого кольору. Ну от у мене так завжди підібрано в новинках, що є декілька варіантів, що можна спробувати на рибалці. Що не тільки ти купив банку одного смаку і тобі вистачає це на декілька років, а це в банці, в котрій є декілька варіантів саме цих продуктів. Тому є як класичний
жовтий колір. Так само є і такий більш жовто-гарячий колір, ближчий до помаранчевого. Так що, якщо ти шукаєш саме помаранчевий ананас, то зможеш знайти цей колір в продукті, який називається Pop-Ups Multicolor від Пугачбейтс. Тому ананас помаранчевий є. Запитання. Коли з'являться варені бойли від Пугача? Варені бойли ми тестували на протязі 22-го року як на класичних риболовних сесіях, так само і на змаганнях, і деякі смаки дуже себе добре показали. Тому вони з'являться, я почну їх робити в березні місяці, і вже з квітня місяця ви зможете їх бачити в інтернет-магазині Pugach.com. Ну, це точно, де в першу чергу вони з'являться. Тому слідкуйте за інстаграмом, та я обов'язково повідомлю, що якийсь товар в мене з'являється, спочатку завжди всіх буду повідомляти. Наступне запитання, Олексій, як правильно ловити коропа на ставку з замуленим дном муляка близько 15-20 см? Я вам так скажу, що навіть на самому такому водоймі, котре без муляки, 15-20 см – це зовсім не муляка, це вважається дуже жорстке дно. Муляка – це коли майже метр, метр 20 повністю м'якого мулу, це вже є велика проблема. Но потрібно знайти таке більш тверде місце і спокійно можете ловити, загодовуватись. Якщо ви приїхали хоча б на добу, то точно у вас риба прийде і воно буде добре ловитися. Так що 15-20 см мулу – це зовсім небагато. Особливості в снастях, якщо ви ловите флетфідером, то потрібно ставити як намога легку флетку. Якщо там дистанція, наприклад, 70 метрів, то спокійно ви зможете поставити флетку навіть 40 грам і докинути. Якщо там шквальний вітер, то там 60 грамів. Но не потрібно натягувати дуже сильно жилку. Закинув, то більше в послабленому стані відпускаєте снасть. Обов'язково потрібно квір-тіп опустити під воду. І воно так вийде, що у вас і не натягнута снасть, і ну, у вас сильно не буде зірватися флетка. Якщо ви ловите класичний короповий монтаж, то потрібно використовувати не румінку, не безпечну кліпсу, а вертольот – це найкраще оснастка, що не зривається в іл, тому що ви бусінкою зможете поставити там 30-40 см доверху, і у вас ваша презентація ПВА сіточки з гачком буде саме зверху муляку. Тому є виходи, як можна вийти з цієї ситуації. Так, наступне запитання. Де ліща на старом Дніпрі поймати? Ну, я так розумію, що це запитання з Запоріжжя. І на старому Дніпрі, ну, важко з ліщом, тому в Запорізькій області саме з ліщом важко. Де карася піймати? Майже всюди, де є вода, там ловиться карась в Запоріжжі. Так же саме з плотвою і уклейкою. Тому з ліщом це потрібно рибу ловити там, де вона є, тому що там, де її немає, дуже важко піймати. Наступне запитання: скільки сантиметрів поводок треба для ловлі на фідер ляща? Найкраще, мені більше всього подобаються поводки для лящової рибалки 70 см. Якщо багато контактів є саме в годівничку, то потрібно використовувати більш мілкі, ну, дрібні поводки, там 50-30 см, ну, взагалі 50-70 для лющової рибалки – те, що вам потрібно. Закінчились питання з інстаграму, переходимо до запитань з групи, котра знаходиться в телеграму. Як ловити коропа на зігріх, на флет-зігріх в спеку, який корм флет використовувати, яка правильна оснастка, чи доцільно довгий поводок, як в класіті, чи можна використовувати одну постійну довжину, наприклад, 1 метр. Я вже розповідав
трошки раніше за зігрі ловлю, але можна використовувати саме з флет-кормушкою, тому що немає дуже такої великої різниці між класичним там, фідерним монтажем, навіть не фідерним, а класичним короповим монтажем з флет-фідером. І у мене така практика була, декілька змагань ми ловили саме флет-годівничкою та зігрігом. Який потрібен там один поводок метр? Ні, я детальніше все розповідав з цього приводу. Так, скільки і якого корму потрібно з собою брати на добову рибалку, бажано в кілограмах? Тут є дуже багато нюансів і моментів. Я, наприклад, от на класичну рибалку, якщо їду, просто не на змагання, а просто на рибалку, я беру обов'язково з собою це 3 кг пелицу, це десь 5 кг бойлу, а краще 10 кг. І це зернова суміш, це десь 3 кг коноплі та десь 3 кг тигрового горіха. Обов'язково декілька різних варіантів ліквідів возьму з собою. І по стікміксам, якщо на добу їхати, то мені вистачить 4 такі судочка по 400 грамів стікміксів. Я б, наприклад, давайте змоделюємо ситуацію, що їду на водойму. Якось тут там біля мене знаходиться трофейне. Я на трофейне їду, обов'язково взяв пілець розміром 4,5-6 мм. Обов'язково взяв 3 баночки ліквіди, тому що одно використаю на... Тільки потрібно вибирати саме ліквіди одного смаку, щоб вся програма у вас більше було одного смаку. Наприклад, там взяли криль, тому взяли крильовий ліквід, крильовий стікмікс, обов'язково, щоб були крильові бойли. І заливаємо одною баночкою це пілець, другою баночкою це бойли, і третє це ваша зернова суміш. Все можна поєднати в одне відро і постійно годувати. Яку тактику спочатку кормління? Це обов'язково хоча б 10 закормочних ракет з бомбів загодувати і потім догодовувати від активності риби. Якщо риба клює там раз в годину, то потрібно кожну годину 3-5 бомбів підкидати. При ловлі на дві палки на флет, яку тактику потрібно використовувати, ловлю на підході чи обидві палки в точці? Я багато розповідав, коли проходили змагання, що краще, якщо у вас два вудлища, то одним вудлищем ловимо в точці, іншим вудлищем шукаємо рибу. Якщо ви є така можливість, і там водойма дозволяє, і є якийсь рельєф, що ви знайшли, і, наприклад, на відстані 60 метрів і на відстані 100 метрів, то можна створити дві точки і з кожної точки ловити одним вудлищем. Я більш всього навіть при короповій ловлі з 4 вудлищами стараюсь так, щоб створити як мінімум 3 точки, а то і 4 точки, щоб кожне вудлище було на своїй точці. Обов'язково, щоб були такі можливості. А коли на водоймах є обмеження, що, наприклад, там водойма вся залежить там на 70 метрах, вся ширина водойми, то потрібно тільки одну точку створювати, а одним вудлищем шукати, де риба є. Тому це все залежить від умов ловлі. Так, велике запитання. При ловлі на неспортивних водоймах після стартового закорму відклик від риби немає. Потрібно весь час догодовувати чи навпаки спом більше відлякує рибу. Дивіться, наприклад, водойма, як от ви пишете, що не спортивна, я вибрав би тактику, якщо у вас потрібно розуміти, наскільки ви часу приїхали. Наприклад, ви приїхали на 2 доби. Якщо ви приїхали на 2 доби, вам потрібно першу добу закинути там відро корму в точку ловлі. І якщо ви закинули там з 9 до 10 відро в точку і немає зовсім ніякого відгуку риби, то потрібно ще буде загодуватися
Якщо у нас темніше там у 9 годині, то у 6 годині потрібно ще там 20 пломбів закинути. Якщо на ранок у вас теж немає риби, ну, значить щось у вас або не з кормом невірно, або з, може, точкою ловлі, тобто щось у вас в підході неправильно ви зробили. Після закорму максимум, що потрібно чекати, це 8 годин. Я більше там на диких водоймах закинув корму, через 5 годин починаю підкидувати ще коброю. І от як кажу, що з 6 до 9 ще закормив там 20 помбів, і вночі, і на проході риби, коли вона повинна до вас дійти, то потрібно трошки підкидати коброю. Вночі обов'язково раз на годину обов'язково закинути хоча б, ну, 10 бойликів. Ну, бажано, щоб ви кидали саме в точку. Буває на диких водойомах проход риби це ввечері, коли ви якраз загодуєтесь і будете чекати, або зранку. Тому що ви тільки коли почали там о 9-10 години, не знаєте, як вона проходить, риба, де проходить, і обов'язково рух риби потрібно побачити зранку. Наступний день після доби, коли ви знаєте, що там риба, наприклад, прийшла зранку, то вам потрібно роздробити ваше годування на два рази, тільки от такий більш масований, там 30-40 спомбів. І це буде результат. Наступне запитання. Як определити кормову програму в зависимості від сезону при ловлі флетфідером? І такий же вопрос по фідеру. Якщо стосовно флетфідеру або кропової ловлі на водоймах, то якщо у вас немає там опиту, вам потрібно звернутися за допомогою, як потрібно там більш к експертам. Якщо у вас немає там до кого звернутися, то є така можливість на інтернет-магазині pugach.com написати, що вам потрібна програма під водойму, ви не знаєте, що вибрати, як вам підібрати і що вам для цього потрібно. Ви пишете, ставляєте такі запитання, що наберіть з приводу там карпової або флетфідерної програми, і вам набере досвідчена людина і підкаже, що як потрібно замішувати, де як ловить, і з вами поспілкується більш детальніше. Або можете додаватись в групу, де хлопці постійно спілкуються і розповідають, де як можна що ловити. Так само стосовно і фідерних прикормок так само. Наступне запитання. Що є основною із ловлі карпа на мілких водойомах глибиною до 3,5 метрів? Яку тактику підобрати? Где краще сісти? Ближче к мілководдю или к глибині? Все залежить від водойми дуже сильно, тому що є водойми, де риба, ну, дуже себе погано показує саме на глибинах там 3-3,5 метра, і найкраще вона харчується і більш комфортніше знаходитись на мілководдях. Тому якщо у вас буде ловля відбуватись весною, десь до кінця травня, то 100% буде мілководдя найкраще місце, де буде знаходитись риба. Якщо це вже осени і більш прохолодне, то риба буде спускатися на більш глибину, на більш глибшу точку. На протязі літа воно може змінюватись від сили вітру, від часу. В день воно може проходити на мілководді, вночі спускатись на глибину. Дуже сильно залежить від троп, де риба знаходиться і куди вона прямує на кожні водойми. Є цикли, по котрій риба ходить. Якщо це там проти часової стрілки, по, неважно, є, от знаю, що на цій водоймі є проход по такій дистанції, в такому-то місці, і навіть можна зрозуміти, яка стая проходить. Ну, це потрібно постійно проводити час на водоймах, і буде розуміння, що і як відбувається. Так, питання від Корнія. Тут дуже, так, 6 питань від одної людини. І розбита по пунктам. Починаємо з першого питання.
Ловля на добу або чисте на день. Пошуковий флет чи ставити рибу на точку. Ну, дивись, завжди можна ловити рибу пошуковим методом, але для цього тобі потрібна одна баночка стікмікса, декілька, наприклад, три варіанти попапів, і спокійно ти пішов ловити, закидаєш в різні точки двома вудлищами і шукаєш. Но ти з'їздив раз на одну рибалку, на другу, на третю рибалку, і тобі стає вже не цікаво. Чому ти там закинув на удачу, сьогодні там риба була, а завтра нема. Тобто тобі потрібно так, як ехолотом працюєш, туди-туди-туди, як спінінгова ловля. Якщо ти хочеш більш така стратегічна ловля, що ти хочеш провірити свою коропову програму, що ти хочеш більш стабільніше ловити не одну рибу случайно, а хочеш, от, щоб поставити рибу на точку, і вона у тебе клювала там кожні 5 хвилин. І таке, ну, можливо досягнути цього. Тоді потрібно ловити з точки. Мені завжди цікаво провірити якийсь смаколик та провірити свої продукти, і, звісно, ловити з точки. Наступне запитання. Чим більше насадка, тим більше риба. Ну, це, знаєте, як в поговорці, що на більшому куску і рот радується. Ну, це не так, і в короповій рибалці це зовсім, ну, так не працює. Працює так, що вам повинна бути свіжий, якісний, найкращий риби, що підходить, корм. Це факт. І потрібно, щоб риба заходила к вам на точку більш грубо. Для цього потрібно не постійно годувати її мілкою зерновою фракцією чи мілким пілліцем. Обов'язково повинна бути високобілкова крупна фракція, саме я кажу за бойл. І чим більше буде розмір бойлу, тим більше буде крупної риби заходити на точку. Я мав досвід такий, що використовував постійно 24 і навіть 30 мм бойли, не різний, просто такі здорові шайби, котрі теж буде в продажі, тому зможеш, якщо захочеш ловити тільки крупну рибу, то годуєш постійно 24-м бойлом і можеш в насадку поставити теж 24-й бойл або 30-й. І риба не зможе мілка проглотити. Ну, тобто, я, в принципі, таке випробував, але саму велику свою рибу піймав на розмір 6 мм. Тому це не завжди так працює. Наступне запитання. В яких випадках доречніше використовувати насадки, зараз, такі як попап, вафтер, спилік, варіонку, тигровий горіх? Почну з кінця. Тигровий горіх насадку я взагалі не використовую. Це більше всього він працює, коли потрібно надовго закидати. Тигровий горіх краще працює там, щоб він постояв в воді десь 8-12 годин, і риба його знаходить. На дікарях дуже добра насадка. Но я її не користуюсь, тому що більше ловлю на комерційних водоймах, там не будуть проходити змагання, тому мені цікавіше половити не тигровий горіх, а саме там новопапчики з пілліцем. Варіонку, пилік використовую, коли вже йдуть, мабуть, другі сутки починаються. Тобто перші сутки я завжди стартую з попапів, а от на ніч можу ще поставити саме варіонка або пилік. Якщо ви не знаєте, що краще поставити варіонку або пилік, є комбіновані насадки, котрі вже з варіонкою і з попапчиком. Тому нічна насадка номер один – це така комбінована насадка, то що у мене буде називатися серія комбо. Тобто є і попапчик, і так само ви можете, якщо хочете, щоб мілка риба вам не приходила, то є стороною не попапа, а перегортаєте стороною пиліка, ну, варіонки, і стороною бойла більш крупна риба буде краще відзиватись на це. Тому комбінована дуже насадка, що ти взяв, ти можеш і різною стороною повертати, і так само є декілька кольорів. Тому, ну, наприклад, в цьому продукті є навіть три кольори, котрі закритувають дуже багато питань саме вам на рибалку. Так, наступне питання – це флет фідер чи карповик, в яких випадках що краще використовують? Я вважаю, що, ну, особливо немає ніякої різниці між флетфідером та короповою ловлею. Презентація та сама. Я можу з тим
стік-міксом, флет-міксом, з цим же 6-мм або 8-мм попапом використовувати як в корповій, так само і в фідерній ловлі. Перевага фідерної ловлі, ну, флет-фідера, я вважаю, що це більш простіше, тому що у вас заложили корм, забили в годівничку. Це дуже просто і дуже ефективно, тому що у вас завжди є презентація попапу зверху. Тому, якщо от у мене стоїть вибір ловити на флетфідер або на корпа, і дистанція, наприклад, комфортна для флетфідерного будлища, це там до 120 метрів, то я вибрав саме флетфідер. Якщо ловля дуже дальня, чи потрібно ловити крупну рибу, велика кількість мілкої риби, і хочете піймати трофейну рибу, то краще ловити саме на корпове вудлище. А сказати, хто краще ловить, ну от мені і моїм колегам з рибового спорту дуже ставало цікаво, що краще на водоймі ловить, флетфідер чи коропова ловля. Так у нас і получився змагання, котре називається CFM, це Carp Feeder Masters. І от є обмеження на водоймі, не закидати далі там 90 чи 100 метрів. І можеш використовувати яку хочеш вудлище. Можеш одну годину половити на корпове вудлище, одне на фідерне вудлище. З різними оснастками нема різниці зовсім. Головне – це показати, що ти краще розумієш, що відбувається на водоймі, яка потрібна насадка, прикормка, де як потрібно переставити вудлище. Тому от дуже цікаво саме такі змагання. В цьому році також і буде таких багато змагань, но ми живемо зараз в такому часі, що не можемо планувати заздалегідь на рік, де будуть проходити змагання, в якому форматі. Зараз потрібно так живемо, більш максимум плануємо на тиждень, на два, тому теж буду анонсувати всі змагання, хто захоче себе спробувати на рибалки з такими спортсменами, буду писати, казати, деякі проходять змагання, тому слідкуйте. Яку фракцію та чим кормить в залежності від пору року і яку кількість? Це змагання чи за трофеєм виїхав? В пору року, якщо розпочинається весною, потрібно використовувати дрібний пілець, може залити її найкраще амінокислотами, так щоб риби краще було їсти і усвоєння. Так, обов'язково ще додати коноплю і може тигровий горіх такий в дробленому стані. Якщо це вже влітку і ви виїжджаєте на більш крупну рибу, то потрібно і збільшувати фракцію, і збільшувати кількість білкової складової, і чим буде більше збалансований корм в плані бойлу, так само і зерна, то у вас дуже добре ви зможете відловитись. Тобто потрібно розпочинати з мілкої фракції, щоб хоч щось стало на точку, і потім вже працювати з тим розміром риби, котра вас влаштовує і є бажання ловити. Тому дуже залежить кількість. Спочатку сезону потрібно використовувати за корм в вигляді 2-3 спомба кожні півгодини, може годину. А влітку потрібно вже великий закорм робити і потім потрошку-потрошку давати підгодовлення риби. Обов'язково вночі працювати коброю. Це завжди приносить гарний розмір риби і стабільніше клювання. Наступне запитання, це вже шосте від Корнія, це як вибрати точку, де кормити рибу. Дуже просто, потрібно знайти більш жорстке дно, щоб була обровочка, і воно найкраще себе показує для своєї основної бази. Якщо це змагання, то там уже особливість від характеру водойми, тому що є гарні проходи на ближніх дистанціях, на деяких водоймах, є десь дальні дистанції краще працюють, тому потрібно використовувати і слідкувати, де сусіди ловлять та як розполагати свою точку ловлі. Питання по вузлам.
намотка стик-стик или внахльост леска шнур і почему. Стосовно вузлів, хочу зняти для вас окреме відео, які потрібно використовувати вузли. Там буде три вузли, як прив'язувати гачок, як прив'язувати карабіни, як прив'язувати леску шнуром. Тому це буде окреме відео на каналі. Трошки згодом зачекайте і все побачите. Наступне запитання. Які з ліквідів пугач Bates повністю на натуральній основі, якщо такі є? Так, є такі смаки, котрі повністю з натуральних складових состоять. Це, наприклад, така серія Acryl, тому що тут використовується наповнювач на основі гліцеріна, котрий там PVA friendly, і це повністю натуральний криль, крильова мука з своїм смаками, з своїм насиченим смаком. Так само є і сквіт, і, наприклад, є назва Robin Red. Це теж натуральні складові, це так називаємо ольрезіни, це видіжка з самих перців, і там совокупність декілька перців, і вона повністю натуральна, тому там немає зовсім хімічної складової ніякої. І, наприклад, Кріль Робін Ред – це теж натуральне, сквіт Плам – це натуральні ароматизатори, котрі даються для того, щоб бути як підкладкою та виділити ще краще скидову муку, котра використовується в цьому наповнюючі, і тось воно повністю натуральне. А гідроліс в плані Superfish, він теж повністю натуральний, виварюється, стабілізується, і такі продукти. І по новинкам, котрі в цьому році вийде, там теж є ті продукти, котрі повністю із натуральних компонентів. Це згодом дочекайтесь, все побачите. Чи плануються фідерні прикормки? Фідерних прикормок я виробляти не буду. Фідерні прикормки є в компанії Флагман. Ті рецепти, то що я розробляю, і в компанії ці є прикормки, то що були мною розроблені. Так що у мене прикормок фідерних не буде. Порекомендуйте комплект або складіть під фідер флет з середнім бюджетом 5-6 тисяч гривень. Такий комплект ви зможете звернутися в інтернет-магазин Пугач.com, і там для вас підберуть всі і вудлищі, і катушки, все, декілька варіантів зможуть пропонувати. Я думаю, що потрібно, ну, 6 тисяч краще, тому що в 5 можна не вписатись, але суто по катушки це краще вибирати більш такий в бюджет все-таки 100 доларів, тому що від катушки дуже багато залежить. Це ваш двигун, котрий буде надійним і багато років вас приносить вам задоволення в плані цієї ловлі. А з приводу фідерного вудлища потрібно саме важливе, щоб ви сказали, під які задачі, тому що флетфідер всі є різні умови ловлі. Є ловля до 50 метрів, є між 50 до 100 метрів та 100+. Тут зовсім комплекти різні. Так що можете написати в інтернет-магазині, що який вам комплект потрібний, на які ловлі, на яку відстань, і вас проконсультує людина, котра не просто якийсь риболов аматор, а саме спортсмен, і котра постійно практикує ловлі на змаганнях та постійно на водоймі. Тому пишіть, і вам допоможуть. Чи планується відео з фідерної ловлі? Так, в фідерної ловлі планується відео, є плани, як знімати, що вам показати, тобто, да, будуть відео. Більш детальніше забігати наперед не буду, але будуть відео. Чи можливо обміняти старі насадки на інших фірм на нові твої з доплатою або якось ще? Так, у мене є, буде така акція, що ваші старі насадки, котрі вже засохли і не підходять, буде така акція в інтернет-магазині, будуть умови, як це зробити. Тому слідкуйте за інформацією
і все буде у вас свіже та якісне. Ну що, друзі, це були запитання, котрі вже накопичувались. Розпочинається вже новий сезон, потрібно до нього готуватись. Пишіть в коментарях, що вас цікавить. Може, якийсь то потрібен новий формат зробити, який-то, знаєте, там якісь пригоди знят. Тому пишіть, що для вас буде цікаво. Я буду намагатись показувати за своєю творчістю, як я проводжу рибалку. І так само будемо якісь знімати цікаві новинки. Ну що, ви були на каналі Рибалка з Олексієм Пугачем. Все буде Україна. Слава Україні!